Можна вічно дивитися на три речі, як горить полум'я, тече вода та кремлівські пропагандисти не стримують емоцій від поразок російської армії на фронті. Ця війна в одну сторону не буває. Лінії фронту дишуть, буває наступлення, буває відступлення. Ось позаду вже 9 місяців повномасштабної війни, яку Росія планувала виграти за кілька днів. Предпосылки к тому, чтобы эту операцию завершить, как я тогда говорил еще, в течение недели-двух, есть все. Якби тоді, у лютому, хтось натякнув би цим крикунам, що вже у жовтні їх велика армія тікатиме з Херсона. В действительності на Херсонському направлінні, Ольга, обстановка дійсно тяжела і з воєнної точки зрения, і з точки зрения гуманітарної. Евакуація, яка об'явлена не так давно, йде повним ходом. Пропагандисти, мабуть, сміхом залилися, мовляв, та перестаньте, яка евакуація? Чого ми з ними там курли-мурли граємо? Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Российская армия сегодня самая современная в мире. Але реальність боляче вдарила по пихатості путінських посіпак, коли так звана спецоперація перестала вкладатися у заявлені строки та почала розвалюватися на полі бою, вся ця удавана сміливість про підняту брову. Сейчас один раз бровь поднимем, и Украина поймет все. Немов вивітрилась. Бо ж коли ці абсурдні балачки по методичках звучать місяцями, вже й свої починають закривати один одному рота. Слышь, ти ж Стрібан, ти фільтруй хрюканіну. Прислухавшись до поради, пропагандист Соловйов ніби забувся, як брав Київ за три дні і перейшов до нового гасла «Вставай, Великая Росія!». Вся сторона должна встать на войну. Нам нужна армия, может быть. Вы там посчитать какая-то? Может быть, 3 миллиона? Я не знаю. 5 миллионов? 20 миллионов? Ну, зачекайте, зачекайте. В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. За 2 дня. Виходить, перемогти Україну не вдається. І друга армія світу не така вже й могутня. Ми бачили бавовну в Криму, ми бачили, як дрони-безпілотники полетіли на Сімферополь-Севастополь. Ми бачили, як звільнилася повністю Харківська область, як зараз іде рух по Донбасу. Ну, от, тому зараз, скажімо так, треба відверто і чесно сказати, що російська армія програла війну в Україні. Пропагандисти – це перші мікроби, які це відчувають. Ми підійшли до черти, за якою треба от просто розуміти просту річ. Победить Украину теми ресурсами, которые сейчас Россия там пытается воевать, это невозможно абсолютно. Але ж як пояснити російському глядачеві причину поразки? Зм'якшення меседжів не обійтися, бо уже з доброї волі та перегрупування російських сил вже ніхто не вірить, тож фанатикам Путіна довелося поспіхом змінювати формулювання. Проти нас 50 стран. Не такой слабый враг, наша армия тоже не такая уж и огромная. То есть вот это вот тезисы, которые они просто уравнивают противников как минимум где-то по силе. Они приблизятся к тому, что Украина на самом деле существует. Что украинцы это на самом деле отдельная, свободная, независимая, сильная нация. И что, может быть, где-то было ошибкой присоединять их силой, их территории силой. Это вот они так будут оправдывать то, почему они уходят с территории, которые попытались захватить. Та подивіться, вони вже почали виправдовуватися. Ну, надо признать, что Залужный талантливый военачальник. Он интересные комбинации это придумывает. Очільник вагнерівців Євген Пригожин взагалі нашому президенту комплімент відвішав. Володимир Зеленський хоч і очолює ворожу нам країну, але все-таки він впевнений у собі, прагматичний чоловік. А щоб глибинний народ не хвилювався, де ж ті обіцяні перемоги, в Росії заговорили мовою компромісів. Тепер під ударами українського війська агресорка змушена шукати нові слова та вимагає перемовин. Ми готові їх вести, розуміється, з учетом тих реалій, які складаються на текущий момент. Перемовинами Росія хоче виграти час, щоб реорганізувати свої війська та підготувати масштабні наступальні операції, до яких зараз не готова. Втім, відмова РФІ від вимог, які були проголошені на початку, свідчить, що після провалу російської армії в Україні провалилась уся політика Путіна. Якось нещодавно на зустрічі кремлівського диктатора з фейковими матерями мобілізованих.
де одна з матерів сказала, наш президент Рамзан Кадиров. Все, що їм треба, повністю одеть, або все предоставляє. А ти, Путін, теж сидить. Все, ось це демонстрація того, що його перестали поважати. Редакторка Симонян з екранів телевізора наче мантру повторює. Лучшая картина будущего – это общая картина прошлого. Когда и русский учат, и украинский. Тож деякі пропагандисти, обговорюючи контрнаступ нашої армії, раптом заговорили українською. Это ВСУ, оно находится в стадии подъема духовного, потому что они живут в атмосфере перемоги. У них все время перемоги. Вони почали заздрити ось цьому ренесансу української мови, де навіть росіяни, які жили на території України, і білоруси, і вірмени, і грузини почали говорити українською. Тому насправді це демонстрація теж скупості й ницості російської мови, яка не може наздогнати швидкоплинність української і її різнобарв'я. І поки Соловйов та Скабєєва висмоктують з пальця нові абсурдні фейки, рейтинги їх шоу падають. Ось ці інформаційні пропагандистські сюжети з війни їх не задовільняють до кінця. В російських фільмах і в телепередачах вони виграють на 100%. А вже навіть пропаганда не дає інформацію з поля бою, що вони виграють на 100%. Тому росіяни хочуть назад фільм. Ніхто не хоче наблюдати воочию, вживую, пораження собственної армії, армії, яку ти вважав непобідимою. А обстріл української інфраструктури – зайвий доказ безсилля та поразки Путіна. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».